Я бажаю. Сьогодні робочий день розпочали з хвилини мовчання за загиблими від рук російських терористів. Вічна пам'ять невинно вбитим, помстимося. Щойно провів чергове засідання Ради оборони Херсонщини щодо розглянутих питань. Основне – це підтримка сил оборони України та захист наших громадян від атак російських окупантів. Продовжуємо активно працювати за цими напрямками. Зокрема, ухвалено рішення про невідкладну купівлю для потреб оборонців Херсонщини безпілотників, тепловізорів, прожекторів, автомобільних запчастин та іншого. Це ті вкрай необхідні речі, завдяки яким наші військові ще ефективніше нищитимуть росіян на фронті. Наступне питання. Фізичний захист критичної інфраструктури. Першочергово мова йде про 83 об'єкти, які забезпечують електро, тепло, газо та водопостачання населених пунктів нашої області. Розглянули готовність до розгортання в регіоні пунктів незламності. Проводимо інвентаризацію та оснащення їх усім необхідним, аби в потрібний момент туди могли прийти люди, щоб зігрітися або підзарядити свої гаджети. Працюємо далі. Слава Україні!